продовжуємо файний ранок. В ефірі працює Мирослава Муквич та Влад Сокальський. Дякую. Ми не втомлюємося пишатися нашими спортсменами, які представляють Тернопільську область на увесь світ. Вихованець Тернопільської дитячо-юнацької спортивної школи з греко-римської боротьби Володимир Войтович став призером світової першості серед кадетів. Цим успіхом він прийшов поділитися з нами разом зі своїми тренерами Володимиром Лучанко та Андрієм Телобаном. Доброго ранку, раді вітати вас у нашій студії. Доброго ранку. Ну і насправді хочеться більше Володимира запитати, будемо сьогодні більше з тобою говорити. От більше хочеться про тебе дізнатися. Насправді зараз такий серйозний сидиш. Я насправді тебе трошки боюся, бо ти вже чемпіон. Так, і ти можеш мене потім після інтерв'ю набити. Але розкажи більше про себе. От чим ти ще займаєшся, окрім того, що б'єш інших дітей і заробляєш, звісно, медалі на тому? Словом, давай знайомитись, так? Ну, ми не б'ємося, ми боремося. Боремося. От бачиш, це важливо. Іде інакше. Десь там під клубом, може, хлопці і б'ються. На арені такі спортивні, так? Це дійсно. Скільки тобі років? Мені 17 років. 17 років. Угу. А от чим ти ще захоплюєшся? Що ти ще любиш? Які в тебе вподобання? Що ти робиш у вільний час? У нас, як можна сказати, такі сильні нагрузки, що відпочиваю після процесу. Пане тренера, так? Я хотіла запитати про специфіку цього виду мистецтва, так, спортивного, більше дізнатися про суть цього виду спорту. Можливо, наші телеглядачі ще не в курсі, що таке греко-римська боротьба, в чому специфіка саме цього виду спорту. Добрий ранок, тернополяни, добрий ранок, гості нашого міста. Греко-римська боротьба, вона вже була зароджена ще більше тисячі років назад, вона була входила і в перші Олімпійські ігри. Це боротьба до пояса, у нас нема захватів за ноги, а від пояса і вище. І двома руками за голову не можна ловити. Гармонійна, красива, динамічна. Всім, ті, що у нас займаються діти, переходять спортсменів, всім подобається. А наскільки цей вид спорту популярний серед дівчат? Це один вид спорту, де немає дівчат. Немає? Немає дівчат. Ще дівчата до нас не дійшли. Може, Мирослав буде першою? Може, Мирослав буде за першою. Мені декілька прийомів покаже Володимир. Але так, дуже популярна серед дівчат. Цікавляться хлопцями, можливо, так? Неофіційно. Неофіційно то є. Класно, класно. А от також більше хочеться вже повернутися до змагання самих, так, до чемпіонату світу. Які в тебе були, власне, от супротивники, так, з ким ти ще боровся, окрім того румуна? Ну, на самому чемпіонаті світу у мене було 4 суточки. Першу суточку я боровся зі спортсменом з Білорусі. Ну, це початок змагань, це саме. Слабенький був? Такий собі хлопчик. Може бути. Може бути. Це перша суточка, треба не настроюватись. Нема слабких суперників на чемпіонаті світу. Ну, це ж переможці своїх країн, своїх держав, які заслужили виступити на чемпіонаті світу. Другу схватку я виступав проти спортсмена з Турції, якому програв на чемпіонаті Європи. І це для мене як був маленький реванш йому. І більша ще мотивація, щоб йти далі. В червні місяці Володимир став призером чемпіонату Європи. Так, і за вихід в фінал якраз цей турок не пустив нас поборотися в фіналі золотому. І тут Володя молодець зібрався і дав йому свою відповідь на те, що він теж може бути і претендує, і має бути на п'єдесталі світовому. Хто був третій? За вихід фіналу боровся з суперником з Азербайджану. До речі, це сильна країна, Азербайджан. Борцівська країна, так. Там боротьба на високому рівні, і що вона і оплачувана, і так там борці як герої, їх там так признають. Що найважче було у боротьбі, так, у процесі, так, між цими чотирма суперниками? Що? Не знаю, так просто в мене вийшло так, що після того, як я приїхав на змагання, і моя перша схватка дуже пізно почалась, і дуже швидко почалася друга схватка, буквально 10-15 хвилин в мене було, щоб відпочити. Тобто це також треба враховувати якісь такі нюанси, так і в тому, і так далі. Основне
це більше Володимир Володимирович, напевно, скаже. Володимира було вага. Нас ще не збувають, що є крім вікової, вікової групи, ще є вагова категорія. Кадети, так, і ще є різні і, так, це кадети, юніори, дорослі, ще є вага у нас. Володимир виступав у вікової категорії 51 кілограм. І на чемпіонаті Європи також 51 кілограм. Вже Володимир Володимирович, напевно, скаже ближче. Боролися з вагою, щоб зважитись, бо ми важимося за 2 години до боротьби. Зважилось і через 2 години починаємо боротися. Тут, напевно, найважче між схватками морально настроїтись, зарядитися, щоб вийти готовим до схватки. Так як ми до ефіру також готуємося, треба морально іноді підготувати. Мені було завжди цікаво, насправді, от, наприклад, от є вагова категорія 50 кілограм, а яке відхилення може бути? Не може бути. Рівно 50 кілограм? Рівно 51. 50 грам вже не допускаєш. 50 грам не допускаєш. Серйозно? Так. От Володя так зважився в нас в останній день, бо зваження кожен день, 2 дні, і через 2 години боротьба. Це ж яка дієта має бути? Це вміння собі відказувати. А власне в той день, коли відбувається сьогодні змагання, так як повинен поводити себе, як готувати себе морально, як ви вже згадали, і що можна їсти, чи можна пити перед боротьбою? Треба, ти коли зважився, треба поїсти чуть-чуть, щоб мати сили, але треба поїсти чуть-чуть, щоб не було тобі тяжко. Пити можна, але бажано не менше води, там, більше чаю. Як загалом ви готувалися до цих змагань? Скільки тривав період цієї підготовки і до чемпіонату Європи, і до чемпіонату світу? Тренери, можливо, також розкажуть, що як... Ми готувалися, напевно, 2 роки. Ого. 2 роки готувались. І це, щоб попасти на чемпіонат Європи, на чемпіонат світу, треба виграти чемпіонат України. Так. Угу. Є в нас Кубок України і потім чемпіонат України. Угу. Ми в прошлому році виграли чемпіонат України, ми поїхали на чемпіонат Європи, ми зайняли 7-е місце, потім на чемпіонат світу поїхали, зайняли 8-е місце в прошлому році. І це ми так вже готували, що от підійдемо цього року, щоб ми були допоможні. І цього року ми виграли 2 чемпіонати України і вибрали місце на Європу, на чемпіонат Європи. І був ще у нас турнір відбір на світ. Згідно критерії відбору. Відбору, так. Да. Ми на ньому не участвували, бо якщо спортсмен займає призове місце на чемпіонаті Європи, то має право їхати на чемпіонат світу. І ми так ставили все на чемпіонат Європи, що ми будемо в тройці, і нам вийшло. І вибрали місце зразу путівку на чемпіонат світу. А скільки було учасників на чемпіонаті світу? Скільки борців виступало? З яких країн? Представників, скільки країн було? Більше 40 держав. Більше 40 держав. Так. А вагові категорії, Володимир, було скільки? 22? 20 чоловік. 20 країн. Зрозуміло. От ми не згадали про четвертого противника, от твого. Так, це був румун, так? От хочеться про цей поєдинок дізнатися, наскільки от був важкий, справді, цей поєдинок. Чи також не був важкий? Підведемо до румуна. Він першу сутичку росіян не був виграв. Так. За що ми дякуємо? Росіян не був виграв. Потім єгиптянина теж там щось 8-0. Він пройшов теж непоганих спортсменів. І якби з цим і азербайджанцем він програв також перед пересуточкою перед Володимиром. І якби він непростий був румун. Наші Володя вже сам сказав. Чемпіон Європи по молодшим юнакам. По молодшим юнакам. Румун. Володимире, от мені цікаво, як батьки, як, зокрема, мама ставиться до твого захоплення, тому що, ой, сину, то ж поб'ють тебе там, то ж синці... Поборять. Так, поборять, окей. То ж синці різного роду, так, травми, можливо, можуть бути, так, як вони ставляться до цього? Чи навпаки, з повагою пишаються тобою? Коли травма була, недавно зі зборів приїхав, то сильно не переживали, об'яснив, як все сталося. Головне, що не на дворі, і не якісь там драці, це на змаганнях. Це. Я старався, я хотів виграти і трошки вдарився. Жертвував собою. А які найпоширеніші травми саме в цьому виді спорту? Розтягнення, перелом, таке. Так.
От дуже цікаво, як реагують твої однолітки на твоє спортивне хобі, заняття? Так, от кажу, Володя йде. Так, хлопці, зібралися, все. Значить, так, не потрібно підвищувати тони і тому. Як загалом реагують друзі твої, родичі, от на те, чим ти займаєшся? Та ні, друзі, не так, щоб сказати, бо я цим просто дружим. Це жарти. Саме більш радує те, що вони доволі за мене. І пишаються. Це класно. Коли я приїхав з вокзалу, мене дуже багато друзів зустрічало і дуже приємно це. Хочеш, Влада також такий авторитет мати? Їдь на Чемпіонат України. Зараз ні, продемонструє нам. Приходь до нас в зал. Деякі прийоми, то ти навчишся чогось. Не хочеш? Чи боїшся? Та звичайно, можна спробувати. Візьмете себе та мене в команду до себе. Що далі буде? От добре, значить, переможці чемпіонату України, призери чемпіонату Європи, також бронзові призери чемпіонату світу. Що далі в планах? Ну, старатися виграти спочатку чемпіонат України по молодіжі, бо я перехожу на нову вікову категорію. От зараз має бути змагання в Турції, Андрій Михайлович говорив, і ми будемо виступати по молодіжі. Це як для такий маленький міжнародний старт буде. От що хочу запитати, чи була підтримка на чемпіонаті світу? От хто вболівав за Україну? Хто ці люди? Чи були, можливо, ще з інших країн? От я знаю, що на чемпіонаті світу з футболу та U20 там от в Польщі багатько країн інших вболівали саме за Україну. Чи були от такі такі інші країни, які вболівали за нашу державу? У нас була така наша такий фан-клуб наш, що ми їздимо з Володимиром на всі його світові європейські першості. Це, я думаю, йому допомагає, тому що звучить слово «Україна», це має, ну, йому додати такого патріотизму, додати духу. Він це відчуває, молодець, він чує. І це великий плюс. І наш прапор є на кожній змагах. Була своя підтримка така українська. Так, у нас звідси виїжджає своя підтримка така. І, ну, не було так, що там. А потім, як ми вже виїжджали додому, то вже самі спортсмени вийшли і вже йшли кричали «Україна». Класно. Так. Ну що ж, ще раз вітаємо вас усіх і дякуємо вам за таких вихованців, справді, які представляють Тернопільщину весь світ. Бажаємо подальших успіхів на спортивній арені і дякуємо за те, що завітали до нас. Приходьте до нас ще. Дякую вам. З новими перемогами. Так. Дякую вам і запрошуємо вас в зал. Так. Дякую. Так. Ти бачиш 51 в ту категорію увійдеш, так? Тут, певно, більше. Треба трошки буде поганяти вагу.